Дякуємо вам, що прийняли участь в нашому благодійному ярмарку. Як бачите, він все ще продовжується, але ми вже потихеньку завершуємо. І хочу всім подякувати. Ми зібрали вже певну кількість грошей, ще не рахували, але вони дуже нам допоможуть при закупці буса для хлопців з 54-ї бригади. Всім дуже-дуже дякуємо, нехай Господь благословить вас. Дякуємо всім, хто прийшов, всім, хто знайшов час у цей день, щоб відвідати наше свято. І слава Ісусу Христу, слава Україні! І разом до перемоги! Разом до перемоги!